Станіслав Бузун навчався в Харківській академії повітряних сил. У 2018-му пішов служити до військової частини А-2802, що на Миколаївщині. Хлопець каже, хоче відчути справжній ризик, тому брав такі війська. Неділю тому я походив смугу перешкод, і завтра я буду вже отримувати билет морського піхотинця. Це для мене дуже велика честь і дуже такий великий крок був. Сьогодні Станіслав Бузун разом з товаришами по службі та командирами бригади покладають квіти до пам'ятника героям-ольшанцям. У 1944 році загін морських десантників Ольшанського звільняв Миколаїв. Напередодні свята вшановуємо військовослужбовців, які загинули. Сьогодні ми поклали квіти до пам'ятника ольшанцям, які є, скажімо, для нас прикладом мужності, героїзму. Тому, щоб відстоювати, боротися за свою країну, відстоювати свої права, свободи і свою незалежність. А після морських піхотинців вітали зі сцени Миколаївського художнього російського драматичного театру. Тут бійців нагороджували грамотами та подяками, виступали й музиканти 36-ї окремої бригади. Ніна Булах, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.